робить ходіль. Олександр, послухайте. Ми йдемо лише вручити те, що проголосовано людьми. Лише вручити йому. Нехай він думає. Ніхто нічого не буде радикального робити. Я сказав думку, да. Але коли буде траура, хтось хоче робити дібоші по комісії. Ніякого дібоші. Але послухайте, увагу. Олександр, послухайте. Але якщо траур, то хіба не треба хапати Захарченка, Януковича? Хіба не треба їм говорити свою позицію? Ми йдемо лише вручити резолюцію мітингу. Резолюцію мітингу, так. Ідіть і вручайте. Але я прошу у день траура, сьогодні-завтра, не робити ніяких дібоші і бардаків. Обіцяю, все буде спокійно. Все тихо, мирно. Ідемте з нами. Ідемте з нами, Саша. Ідемте з нами, буде спокійніше. Ми йдемо вчатися. Гей-комка! Гей-комка! Та тихо людина говорить! Я не можу перекричати. Я говорю, де місцеві температури, де озеро. Я просто кажу, да. Я не допущу у Рівному місті і в області дібошів, бардаків, все. Якщо хочете вручити, ви тих вручайте. Але тільки це. Дібоші, хуліганства. Ніяких дебошів. Що найбільше сьогодні, завтра, коли зараз похід і день траура, я не допущу в місті ніяких дібошів, ніяких дебошів. Тільки мир, тільки спокій. Тільки конструктив. Просто кажу, що буде бардаків. Ніхто нічого не буде. Це все під нашою відповідальністю.